В кожній сім'ї спочатку витрачають гроші на хліб дня сьогоднішнього, заощаджують ці кошти для того, щоб був безпечний день завтрашній. І сьогодні із розподілених 30 мільйонів, 3 мільйони – це гемодіаліз, це хліб сьогоднішнього і завтрашнього дня, це першочергові видатки. Але ж 27 мільйонів – це ті кошти, які не є на захищеній статті і розподілені на не першочергові видатки. І це при тому, що впевненості, що ці кошти не будуть потрібні з 1 квітня на придбання продуктів харчування і виплату заробітної плати в Староосоцькому дитячому протитуберкульозному санаторії, не отримали гарантій 100% тих, що тих 100 мільйонів, яких не вистачає на заклади обласні охорони здоров'я, додатково до коштів, які надійдуть від Національної служби здоров'я, теж не отримали. І наскільки складним було рішення для депутатів говорити те, що лише з третьої спроби результативним було голосування, і лише через те, що такі гарантії 100% дала обласна влада, що розподілені сьогодні 27 мільйонів на не першочергові видатки, не будуть потрібні з 1 квітня на першочергові видатки закладів охорони здоров'я.